Друзі, вітаю вас! Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. І у нас сьогодні, як завжди, 9 годин ранку, трансляція. Сьогодні у нас 6 травня. Вчора було свято Світлої Пасхи. Вчора було чудове свято, з чим я вас і вітаю. Вчора ми з вами не спілкувалися, тому сьогодні поговоримо. Планую, друзі, сьогодні поговорити з вами про таке. Як завжди, спочатку ми подивимося на нашу погоду. На дворі розкажу вам про погоду вчорашню, про погоду сьогоднішню у нас на Дніпропетровщині. Вас запрошую до обговорення. Зараз я зразу підключу, щоб бачити ваші коментарі. Поки всі ви збираєтеся, поки що нікого не бачу, але приєднуйтесь. Будемо говорити про те, як вчора святкувалося. Перш за все, Буся наша йде до нас. У нас є помічники, є Буся. Після святкування їй дуже тяжко. А чому саме? Тому що собака вже старенька, не раз кажу чоловікові, не давай їй кісток, але він із великої любові, він варив холодець, холодець я зняла і викину відео приготування холодця саме на ті соняшники, де я постійно готую там. Щоб цей канал не навантажувати багатьма відео, ми зробили спеціальний канал, де буде лише приготування. І я там кажу, що ми там лише готуємо, там лише пару якихось маленьких відео викинула привітання з добрим ранком, а взагалі-то там буде лише приготування. І тому холодець я викину туди, в мене найкращий холодець виходить у чоловіка, і тому ми йому довіряємо, ми знаємо, що в нього чудовий холодець, і ми йому піддаємо, будь ласочка, якщо треба щось хтось у мене є, Лека, і вам доброго ранку, чудового вам дня, чудового, якщо вихідний, то нехай буде у вас вихідний, якщо це робочий, значить чудового, гарного вам робочого дня. Друзі, і ще раз вам кажу, що сьогодні ми хочемо поговорити про таке. Перше, це, зараз я підключуся, щоб мені ближче бачити ваші коментарі, і я на них зразу буду відповідати, тому запрошую і кажу вам, що чат працює. У мене, як завжди, друзі, передача «Чекаємо гостя», тому гостя я чекаю. Хто отримав там повідомлення, запрошення, приєднуйтеся. Поки що ті, кого я бачу, я з вами вітаюся і кажу, ось бачите, я побачила, отак, зараз, щоб воно нам не заважало, одразу я його виключила, і я бачу ваші коментарі і відповідаю вам на них. І так, перше, це святкування. Вчора у нас було свято, сьогодні можете розповідати, хто як, не можете, а навіть потрібно на моєму каналі розповісти, як ви святкували, де ви святкували, і як пройшов вчорашній день. Слідуючим ми пройдемося по моїй присадибній ділянці, діляночка в мене 5 сотих, подивимося, як що росте. Вчора був навіть за містом був заморозок, у нас вчора зранку було 2 градуса тепла, тобто похолодало. І подивимося, як, значить, друге у нас це городина. Городина. Обов'язково завітаємо до інжиру, подивимося гранат, який він є чи немає, подивимося обов'язково на полуницю,
І, пишіть, можливо, ще хтось щось хоче десь пройтися, подивитися. Ми з вами я на зв'язку, поки що я вас бачу, як ви мені пишете, відповідаю на ваш чат і тому запрошую до обговорення. Такі деякі, моменти я збережу в 5-хвилинне відео і потім уже його там змонтую і викину вам. Тому, друзі, розпочинаємо. Як завжди, перше, це наше вчорашнє святкування. Вчора був чудовий день, чудове свято, і, мабуть, з дитинства я його люблю, а можливо, і не з дитинства. Напишіть ваше враження від цього свята, з якого часу ви його пам'ятаєте, як ви відноситеся до нього, і як ви відсвяткували його вчора. Пишіть, друзі, приєднуйтеся, чат у мене працює, у мене така передача «Чекаю гостя», тому я, як завжди, і чекаю гостя. Зараз я іще тут, щоб ближче вас бачити. Також, коли ми підемо по городу, то мені треба, щоб вас десь бачити. Чомусь тут не підключається. Так, ага, бачу. Я сподіваюся, що бачу. О, все. Всіх вас бачу ваші коментарі, бачу ваші поздоровлення. Сьогодні другий день Пасхи, тому зазвичай святкують його 3 дні. Перший день ідуть в церкву, святять Паски, або хто в це не вірить, ті все рівно святкують і просто прославляють Бога і моляться. На другий день ці паски, все приготовлене їдять, і на третій день також. І в ці дні ідуть, оцей зараз розпочався тиждень поминальний, тобто згадують своїх рідних, яких уже з нами немає. Тобто йдуть на кладовище. Багато людей і прийнято так, я не знаю, у нас в Україні так, а ви напишіть, як у вас, несуть, оскільки понапікали, повитикали пасок, приготували багато різних всяких смаколиків, несуть на кладовище. Звичайно, хтось думає, і я в дитинстві думала, що це для них, ну як це для них, якщо тут могилка і на могилку кладуть. Але для нас, як для дітей, це було таке, і ще раз хочу сказати, це була пригода. Пригода, ми бігали на кладовище, ми збирали там цукерки, звичайно, яйцями, тому що ми наїдалися тоді, і, і, і я таки скажу, що для нас, для діток, це були бабусі особливо дуже полюбляли пригощати діток. Цукерок тоді було мало, того нас пригощали пиріжками, нас пригощали крашеними яйцями куриними, перепелиних тоді не було, а курині були. Ось таке свято дитинства, чудове свято, одним словом. Напишіть, що для вас Пасха і як ви відсвяткували. Ми, звичайно, зразу прокинулися, паски позавчора випекли. Непогані у нас паски вийшли. Хочу сказати, чим більше їх випікаєш, тим вони краще і виходять. Тоді ти знаєш, яке тісто, яка консистенція, і вона вийде. Хтось мені ще написав, але чомусь, я подивлюся, друзі. Немає зв'язку з чатом, поки відновлюється з'єднання. Чомусь каже, немає зв'язку з чатом. Тому поки що, друзі, чекайте, пише оператор Ютуба, що зв'язку з чатом немає, тому трішечки там, можливо, це щось все може бути. А от хтось мені, можливо, це
Да, я бачу, що давайте я перейду. Друзі, я зараз перейду на іншого оператора. Я бачу, що в мене напишіть, як ви мене бачите. Напишіть якийсь зв'язок, друзі. І ми сходили в церкву вчорашній наш день, прокинулися, вдягнулися, пішли в церкву. Діти наші теж показали, посвятили паски. Помолилися, привітали всі один одного і приходили додому. Спочатку ми хотіли поїхати в гості, а потім виявилося, що гості їдуть до нас. Тому ми приймали гостей. Вчора, друзі, виявляється, були дуже сильні магнітні бурі, і тому мені прийшлося ранок починати спочатку з одної пігулочки, валідол під язик. Потім мені прийшлося випити ще 2 пігулочки, а я зазвичай беру, щось мені знову пишуть, дивлюся. Немає, каже, зв'язку з чатом. Немає зв'язку, друзі, поки що з чатом. Ми спробуємо перейти потім на іншого оператора, і я думаю, що зв'язок з чатом у нас з'явиться. А поки що розкажу лише я вам про свій вчорашній день. Відчувала, що в мене головний біль посилюється. Спочатку валідол не допоміг. Валідол, він розширює судини. Це для тих молодим і дітям цього не потрібно, а це вже для тих, кому за 50, щоб ви знали, що валідол розширяє судини, і тому якщо лише у мене лише я відчуваю, що розпочинається головний біль, то я зразу беру під язик валідол. Потім день підходив до обіду, і я бачу, що мені гірше і гірше. Далі я п'ю спазмолітик і плюс заспокійливе. В моєму випадку це був карвалол і плюс спазмолгон. Таким чином, знову стало легше, коли прийшли до нас гості, то ми спокійно накрили стола, гарно, тут дітвора, тут всі бігають, тут, звичайно, треба ж проявляти активність і бути з усіма і підставляти, і зі стола вбирати, і скатертинку чисту. Самі знаєте, одним словом, приємні такі хлопоти, скажу російською. Хто знає, напишіть мені, як по-українськи, треба загуглити, подивитися, намагаюся вчити і говорити мовою чисто і красиво. Зразу є дуже багато скептиків, які там кричать щось по поводу різних мов. Я хочу сказати, говорити англійською, то треба чисто англійською, говорити російською чисто російською, українською, то українською. Але, звичайно, я і не проти суржика. Можна говорити і суржиком. Суржик – це якесь воно рідне і близьке. Так, чомусь так. Друзі, давайте ми перейдемо на іншого оператора, і, можливо, у нас і чат з'явиться. Зараз, хвилиночку, я перемкну. І всі, хто зі друзі, я ніде себе не чую. Угу. Зараз я сподіваюся, що напишіть мені, яке... вже тепер я вас бачу. Я бачу коментарі, бачу, мені написала Марія. Марія, вітаю вас. Христос Воскрес. Я думаю, що ви мені там відповісте: воістину Воскрес, Христос Воскрес, воістину Воскрес, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Чомусь ще з дитинства запам'ятала, що обов'язково вітатися потрібно
тричі. Не знаю чому, якщо ви знаєте, напишіть, можливо. Е, Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що ви приєдналися до мене. І розкажіть, ми зараз говоримо про вчорашній день, ми говоримо про наше святкування, і сьогодні в нас так і називається наша розмова після святкування. Тобто, як вчорашній день пройшов? У нас зранку було дуже холодно, потім у нас піднімалась температура, е, і як я потім на вечір узнала, що вчора, виявляється, були дуже сильні магнітні бурі. Це для таких, як я, для тих, хто відчуває ці магнітні бурі. А ну, як я вам і казала, як лише магнітні бурі, як лише наближається оця мігрень, дякую вам за ваші смайлики і привітання. Як лише наближається, то я відразу вдягаю свої окуляри, і мені тоді легше. Але вчорашній день у мене дуже чудово ми провели час з дітворою, з гостями, тут бігали, і футбол, і все скрізь. Друзі, і знайшли першу полуничку. Першу жменьку полунички ми вчора знайшли, як завжди, це найсамим меншим, або я завжди кажу, найсамим старшим. От у мене на ділянці вчора була вже перша полуничка. У нас ще заведено таке ще з тих часів, коли в мене доця була маленькою. Все перше, що ми побачили, ми тоді жили в чистому екологічному районі, і все купували для дитини не в магазинах, а лише на базарах. А базари у нас були невеликого міста, базарчик маленького міста, то в базарчику маленького містечка чи селища там будуть, звичайно, продавати своє, без додавання в молоко різної соди, крейди, і крейди додають крейду в сметану, в творога. І ми знали насправді, дякую, Марія, дякую, що ви зі мною. Тут я не бачу, а тут я бачу, що ви мені пишете. Дякую за ваші чудові смайлики. І також бажаю вам всього найкращого. Саме головне щастя. Я коли бажаю, я завжди кажу, я бажаю щастя в у кожного щастя своє. Так? Хтось хоч одного, хтось іншого, хтось третього, кожен думає, що це щастя. Але, друзі, саме головне, кажуть, і в мене один був знайомий, він говорив, я бажаю тобі Божого благословення. Якщо я щось забув, Бог все знає. Тому Божого благословення, щоб було все добре, щоб було щастя, саме головне. Радість в житті обов'язково. І про вчорашній день знову ж повертаємося. Добре, що щоб було все добре, щоб всі були радісні, все було добре, але потім одне, коли, як я вам казала, що ми випікаємо паски для того, щоб поділитися з сусідами, роздати дітям, там же ж і маленькі пасочки були для діток, і роздати всім знайомим, і саме головне, ті паски, які гарно вийшли, ті роздаємо. І коли вже я вже розклеїлась, тобто я відчула, що в мене насправді насувається мігрень. Це мігрень, друзі, це дуже така, якщо її запустиш, цей головний біль, то він уже не відпустить. Тому мені прийшлося випити свою пігулку, зоомігрен мені допомагає, а після цієї пігулки вже все, вже треба зразу спати. І коли прийшла сусідка, принесла паску, я не змогла вийти, дуже жалко, тому що вже ця головна боль одоліла мене. Потім пізніше я вже узнала, що це вчора були дуже сильні магнітні бурі. І отак.
Отаке святкування. Дякую, Іриночка, якщо ти зі мною, я дякую, дуже смачна паска. Сподіваюся, що тобі і моя паска сподобалася. І, друзі, чат працює. Я запрошую вас до обговорення. Я, Ми поговорили спочатку про вчорашній наш день, і я так його і назвала після святкування. Далі ми зараз підемо з вами по городині і подивимося на природу, на погоду. І побачимо Бусю нашу. Після вчорашнього чоловік думав, що він її зробив краще. А вона у Дашки, Дашка молода собака, то вона у Дашки вкрала кості і з'їла, і вчора цілий день ми її лікували. От зараз я бачу, вона вийшла і навіть до нас навіть заглянула, але підемо зараз подивимося, де вона, як вона, що з нею. Тому, друзі, ще раз вас зі святом. Приєднуйтесь обов'язково, задавайте питання, напишіть, як пройшло свято у вас. У мене передача «Чекаємо гостя», зараз тільки 9 годин і 10 хвилин, а подивлюся, скільки я веду, я не бачу. Скільки я веду, в мене пропадав інтернет, тому скільки я його веду, цього я не знаю. І чи зможемо ми пройти з вами по городу, також не знаю. Ви бачите, щось незрозуміло з цими інтернетами відбувається. Ідемте, пройдемося по городині. Ага, ось бачите, це я полюбляю читати ці книжки. Зразу воно вам тут висвітлило мою підставочку, на чому стояв мій телефон. Дженейр і Дюма. Так, подивимося, друзі, де наша Буська. Буся, я бачу, зі мною є 6 чоловік. Друзі, дякую, що ви зі мною. Чудового вам, як завжди, дня. І немає, Бусі нема. Але вона йшла, дивилась на нас, тобто їй трішечки сьогодні легше. Зараз подивимося, буде на зв'язок чи ні. І спочатку поговоримо про погоду. А зараз я вмощусь зручніше. Так, якийсь там рус, вибачте, я бачу, що хтось мені писав, але тоді, мабуть, не було зв'язку. Хтось пише, що він з Росії. Що каже, що не можна воювати. Так, ми також вважаємо, Рус, що воювати не потрібно, і тому насправді, а для чого воювати, скажіть, будь ласка, для чого вбивати людей, для чого кидати ракети по мирним містам? Я з вами згодна, шановний Рус. Чому ви називаєтесь Русом? Напишіть, як вас звуть. Вас що, з дитинства батьки так назвали? Добре, друзі. Ну, іноді отакі заходять до нас, але бачите, вони піднімають теми нормальні. Якщо ви вважаєте, що не повинно цього бути, то навіщо це сталося 24 лютого 2022 року? То чому ви не кажете тим, хто нажимає на кнопки, що все-таки закон бумеранга до них прилетить? Чому ви не кажете їм, що насправді це так? Що насправді цього робити не треба, не можна, не красиво. Ми живемо не в середньовіков'ї, вікові, да, не в середньоріччі, якщо ти ще з нами, Рус, то я тобі кажу, що ми все-таки цивілізоване суспільство. А цивілізоване суспільство – це те, що любить. Цивілізоване суспільство – це любов.
Тому, звичайно, от я відповіла тому другу, який ім'я свого не сказав, але якимсь чином якось там назвався, що, ти правий, адже цивілізація людини заключається в любові. Цивілізація людини заключається у вчорашньому святі, яке іще й сьогодні є, яке буде ще й завтра, і яким, коли, зараз здороваються, то кажуть: "Христос воскрес, воістину воскрес". Е, адже ще Біблія, яка написана і писалася людьми, і їй вже більше як 2000 років, це те, що знаю я, то я вам кажу. І що ніс Ісус? Ісус ніс добро і вчив людей добру. Тому ми й кажемо, середньоріччя, да, це зло, а вся цивілізація це любов. Якщо ви не згодні, напишіть. Друзі, зараз вийшла на вулицю, і давайте розпочнемо. Не йдуть до мене мої помічники, тобто не йдуть до мене Дашка, де спить. Дашка, а Мурка йде. Зараз я вам покажу, все-таки Мурка біжить до нас. І хочу сьогодні пройтися по городині, але я не знаю, чи я зможу. Чомусь оператори наші, ну зовсім нікудишні оператори зв'язку. Ось іде моя дівчинка. Завжди зранку, коли я хочу сказати про себе, коли я виходжу привітатися, хоча хоч спить іще в хаті. Бачите, вітерець ганяє травку, і їй хочеться погратися. Зараз уже горобчики, маленькі горобенята, почали випадати з гнізд. Вона в цьому році летить. Я перемкнулася на іншого оператора, подивимося, буде чи ні зараз. Зразу вам показую нову Мурку. Пішла, іде на сонечко грітись. Давайте поговоримо про вчорашню погоду. Вчора у нас було дуже холодно. 3 дні тому була така спекотна погода, було навіть на сонці плюс 40, більше, ніж 40. Пішла. Мурка пішла, там десь пятно гуляє, і тому вона пішла до нього. Вчора було, навіть були заморозки, у нас зранку було плюс 2. Температура, я показую вам на басейн зразу, там же ж у нас градусник, ми зараз підійдемо до нього і подивимося. Друзі, чат працює, тому пишіть, яка погода у вас, звідки ви мене дивитеся. Зараз ми підійдемо до басейну, я вам покажу градусник. Ну, хочу сказати, що вчора температура води в басейні була 10 градусів. Це як позавчора вона була більше, ніж 16.
за ніч отакий дуже було різке зниження температури. За ніч температура води зменшилась на 6 градусів, це значить, що і температура землі зменшилась на 6 градусів. Ну, якщо в деяких регіонах на поверхні були заморозки, то ось така погода. Тому, коли зараз ми йдемо на город, коли ми ходили з вами по городині, і я вам казала, що ми посадили помідори, висадили помідори, але не всі. Я так і говорила, що будуть іще заморозки, і тому треба бути обережним. Ну, звичайно, в нашому регіоні, якщо їх небагато, ти висадив, то їх можна заховати від заморозку під банку, під пластикову пляшку також. Показую груші. Грушки ось такі чудові. І тля зараз з'явилась. Ми зараз підемо, я покажу вам. Грушки ось такі. Тут у нас, ну подивимося ближче, це тля. Так, це тля, оскільки на груші є плоди, ми бризкати не будемо, а будемо лише його знімати. Кінцівки груш, ось як вони її заїдають. Саме там, де молоденькі листочки, саме там вона її заїдає. Уже ті листки, які твердіші, вона її не трогає. А там, де молоденькі, ось такі, з'їдає. Але це не шкодить груші. Я вам казала, що я зриваю всі ці листки, зриваю тут, де можна, звичайно, якщо це великий садок, то можна обробити від тлі. Ми завжди обробляємо ті, де немає плодів, ну, наприклад, троянди, калину, ми обробляємо актарою. Тут уже є плоди, то тут ми не будемо обробляти ядами. Яблуня, в цьому році яблук буде мало. І у нас ота яблунька, яка завжди була дуже, дуже приносила великі врожаї, оця, в цьому році вона відпочиває зовсім. Там немає не було жодної квіточки і немає жодного яблучка. Ця яблунька, яка завжди приносила, вона невисока, вона висотою десь 1,80 м, і не більше. Отак, невеличка. На ній є яблук трохи, будемо спостерігати за нею. Це середня яблунька, не рання і не пізня. Тобто яблука вродили і зразу їх треба з'їсти, вони не лежать. Всіх пізних яблука лежать довго. Тут ось такі є чудові. Чат у мене працює, друзі. Приєднуйтесь, пишіть коментарі. Ми йдемо зараз, пройдемося по нашій грядці, пройдемось по городу, подивимося смородина. Смородина вже чудова, салати вже пішли. Зараз на салат покажу вам на один. Беремо вже, це наша клітковина, беремо, споживаємо обов'язково зараз побільше салатів. Так будуть виводитися з організму всі токсини. Зараз я дивлюся на чорницю. Чорниця або вітамін для зору. Ця чорниця, яку ми привезли з лісів, пару кущиків, з лісів Житомирщини, там чудові ліси. Я думаю, що там у них зараз ще є гриби, а в нас грибний сезон вже закінчився. У них чудова чорниця, ми привезли і будемо дивитись. Поки що вона
один кущик прийнявся добре, ті ще зелені, той зелений, той, що посередині сухий, але подивимося, може від корінчика відійде, поки що поливаємо і дивимося. Хоча знаємо, що для них у нас дуже, дуже висока температура. Давайте подивимося про грибний сезон. Оця, що я завжди спостерігала і показала вам грибничка, де я і зробила висновок, що в нас весняний грибний сезон пішов, то так як весняний сезон швидко проходить, пішов і все, і закінчився. І ось оця грибничка, за якою я спостерігала, я її робила і парничок, і закривала, і робила так, щоб воно, бачите, ніби хватає йому тут і вологи, але я бачу, що грибничка вже пожовтіла, немає отут такі спори були білі скрізь, дуже була красива, чудова грибничка, але вже їй не сезон. Про це я і кажу, що видно, що температура піднялася і грибний сезон весняний закінчився. У нас на Дніпропетровщині, а ви напишіть, як Житомирщина, як західні райони, тобто Закарпаття, там Карпати, як у вас з грибним сезоном. Подивимося на нашу полуницю. Та, яка біля басейну, їй тут менше світла попадає. Ось вона так. Ось тут басейн стоїть. І ось тут сюди прибігла і полуничка. Тут менше світла, і того вона така, як весною. Маленькі плоди ще. Тут, де трохи більше світла, ось вона така. Уже під сантиметр. Переходимо сюди, подивимося далі. Оскільки про полуницю, так про полуницю і поговоримо. Знову тут вона у нас, тут де в затінку, тут вона іще маленька, зелена, маленька, але вона буде довше потім. І давайте підемо ще на одну грядочку, а саме там, де полуниця. Тут достатньо сонця, тут достатньо бджілок. І тут уже ми вчора знайшли першу жменьку полунички для внука. Про цю я розповідала. Я її назвала окультурена суниця. Іришка, якщо ти мене дивишся, то не треба зразу її удаляти. Ми подивимося. Вона, мабуть, красива. Подивіться. Подивіться, скільки тут буде багато плодів. Так, вона не така рання, як ті, але вона красива. Одне, що вона заплітає весь город. Бачите? Хтось вчора мені сказав, що кожна полуниця пішла від суниці. Ну, я не знаю. Не знаю, а якщо на смак вони зовсім різні. Тому так заплітає всю діляночку. Але отакі чудові, високі. Такі от чудові, високі кущі, рівненько стоять, високо. І зверху ось викидає квіточку зверху. Плодів я ще тут не бачу. Є
Ми подивимося, які тут будуть плоди. Поки що я бачу маленькі. Тому не треба спішити викидати, ну прямо вже все викидати підряд. Ні, треба спочатку щось посадити сюди, а тоді можна і викинути. Ідемте, я вам покажу ту полуничку, з якою ми вже зібрали перший врожай. Вона теж чимсь схожа на суницю. Кожний ранок поливаємо, тому що температура висока, спекотно, і зараз полуничка почала достигати, тому їй якраз і треба волога. Так, ось вона. Ось я вам покажу. Отака сама полуничка. Вона чимсь мені схожа, ніби як схрещена полуниця з суницею. Вона дуже солодка і вона рання. Така чудова. Покажу ще одну. Не в теплиці. Я вам казала, що теплицю ми вже давно не ставимо. Ось друга. Ну, і вчора були червоненькі і такі розовенькі, але перші. Перше своє, як я кажу, без хімії. Ще показую. Тобто пішла. На базарі я також бачила є, але моє враження таке. Я скуштувала, друзі, ну вона мені як деревина. Без смаку зовсім. Напишіть, чат працює. Напишіть, як вам на смак перша полуниця на базарах, на магазинах. А ось покажу, подивіться. Ця вже ще трішечки. Я думаю, до вечора її можна і зірвати. І така. Чат працює. У мене, друзі, передача. Чекаємо гостя. Приєднуйтесь, пишіть, підтримуйте чат. Всім вам дякую за лайки, за коментарі. І бажаю чудового дня і чудового настрою. Покажу кріпчик, який чудовий, салат, те, що зараз весна. Треба їсти. Ідемо далі. Це така полуничка, ця, що вже є, і чекаємо, яка буде. Головне, от чого я не знаю, що вона в нас перемішана. Якщо подивитися, я розповідала вам, що коли ми будувалися, то сюди, маленька діляночка, сюди хлопці виносили ці непотрібні будівельні матеріали. І отут ось була залисина. Років 10 ми її намагалися тут реанімувати, цю діляночку. І нарешті вона виросла. І нарешті вона трішечки і допомогла нам саме оця. Назвемо її полуничка, те, що поділилася з нами Іринка. А далі вже будемо дивитися, не пускати, щоб вона росла далі. Подивимося на її плоди. Ще покажу.
Ну, така якась чомусь. Десь їй тут щось не подобалося, бачите? Якась вона. Зараз ми на неї подивимося ближче. Ну, тут і земля трохи твердіша. І вона якась. М. Але смачна. Це краса. Такий, знаєте, от, смак. Одним словом, смак полунички. М'якенька, хороша. Я б насправді не один раз отак дивлюся і кажу, хто б це міг подумати, ще навіть не середина травня, а ми вже їмо полунички. Так, підійшли ми до мигдалю. Давайте подивимось, який він. Друзі, чат працює. Приєднуйтесь, хто може, в кого є можливість. Напишіть, яка городина у вас. Покажу вам мигдаль. Росте на очах. Поки що я на всьому дереві побачила лише один. Я ніколи не знала, який мигдаль із себе. Квітку я бачила, нюхала її раніше. А я думала, що мигдаль це типу абрикосини, а там кісточка всередині. Тому що купувала лише мигдаль в магазинах. А виявляється, це ось такий горішок. Будемо дивитись на нього, ну горішок чимось схожий на персика, на абрикосину. Така чудова в нас. А тут ми дивимось, тут у нас суниця. От те, що й казала, що Ірочка, то якась культурна суниця. Ось у нас теж суниця, і в неї стоять так само високо, гарно. Стоять її квіточки, так само вона ось тримається кущика кубки, і те саме заполоняє весь город. Будемо дивитись на неї, будемо спостерігати. Ні, то будемо ділитися своєю полуничкою, дивитись. Або, минулого року, не минулого, років 10 тому ми купили на базарі, засадили, але вона у нас не розрослася. Це знову ж таки показую вам цю першу полуничку. Чому я вважаю, що на городі повинна бути, на ділянці повинна бути і та, що рання, от у нас є, так, і ця, що от у нас є суничка, вона теж має свій смак, і я з нею роблю варення і дуже смачне. Коли набридає полуничне, тоді суниця має зовсім інший смак, вона трішечки з гірчинкою такою. Тому мені вона більше подобається. Не більше, я не кажу, мені вона також подобається. І ще, тобто у нас є рання, далі піде суничка і далі піде пізня. Оця, що ми були посадили, її не так багато, вона там трішечки далі. Так, давайте підійдемо. Чат, друзі, працює. Всім вам дякую за лайки, дякую за ваші коментарі. Зараз ми підходимо до нашого гранату і проведемо наступні 5 хвилин біля гранату. Гранат. Квіточок я ще тут не бачу. Минулого періоду весняного я вам показувала, яка тут була красива і така м'ясиста квітка. Дуже красива. То була перша квіточка, яку ми побачили. Зараз ми бачимо, як він у нас перезимував. Він перезимував навіть краще, ніж інжир. Не дивлячись на те, що все-таки температура пару ночей стояла десь мінус 17. Висока для нього.
перезимував нормально, добре, навіть скажу, чудово. І тепер чекаємо на квіточку, яку я вам потім також покажу. І, можливо, ми побачимо перший плод вже в цьому році. Це гранат. Це гранат ми посадили з кісточки. Їли гранат, купили на базарі гранат. Він був такий, знаєте, от якщо берете червоний гранат, значить він буде не такий солодкий. От цікаво у них. А гранат той, який жовтий, такий жовто-червоний, назвемо його. Отой гранат, він буде більш солодкий. Потім, як я розбиралася, що то, назвемо його, окультурений вже гранат, а то ті, що у нас в посадках абрикоси, а у них в посадках ростуть гранати. Дикі, назвемо їх. Оце гранат у нас з кісточки. Ми його просто кинули в вазон, кинули кісточку, вона виросла. І потім ми його висадили знову ж таки в горщик, а потім чоловік вирішив висадити на грядку. І от уже бачили квіточку, чекаємо плод. Йдемте до інжиру, підійдемо. Поки ми йдемо до інжиру, я вам покажу огірки. Це огірки ми кісточку посадили в горщик і висадили прямо в землю. Був холод, ми нічим не прикривали. Звичайно, від холоду треба було прикрити, але оскільки ми знали, що ми будемо огірки садити, як завжди, знаєте, на Петра. Моя бабуся садила. Ми садимо на 2 неділі раніше, тому що регіон у нас тут тепліший. І ось такі вже у нас, отакі вже, бачите, огірки. Викидають 4 листочки. Ще також прямо в землю посіяли огірки, і вже вони ось, навіть можна сказати, не виткнулися, а вже почали рости. 2, тут ось ще 2 викидає. Ще є, що витикаються із землі. Покажу вам помідор. Тут колись була діляночка, і тут ріс помідор, десь упав, і ось уже отакий помідор, який не треба буде висаджувати на грядку, а він росте зразу, бачите, яка синя, загартована в нього ніжка, то вони не хворіють, а зразу приймаються і ростуть. І йдемо, друзі, Ой, хрущ. Десь я збила тільки що хруща. Ой, як вони чіпляються. Такі в них дуже цупкі ніжки. В цьому році їх дуже багато. Значить, вони виведуть багато потомства. Хрущі живуть тільки 7 тижнів, виводять потомство, потім їхнє потомство живе 6 років, але от на 4-й рік, значить, буде дуже багато хробаків, які будуть з'їдати все, що їм потрапляється. Вони самі прожерливі, це хробаки 4-го року життя. В цьому році багато хрущів. Значить, зараз ми йому допоможемо перевернутися. Ну, він сам вміє, в нього тут допомагає своїми лапками і перевертається. Зараз він крила відкриє, в нього одні крила, другі підкрилка там.
Друзі, чат працює. Приєднуйтесь, пишіть коментарі. Угу. Він бачить, бачите? Він тільки побачив мою руку, я від сонця закрила. Відчув, оце не стало сонця. Відчув і завмер. Зараз я відкрила, почне перевертатися. Вся природа, коли чує небезпеку, завмирає. Так, це я йому допомогла, як ото кажуть, що хватається за соломинку і тут ухватився і перевернувся. Ідемте, друзі, подивимося, який інжир. Інжир це інжир. Пішов у нас від корінчика. Давайте ми до нього підійдемо. Це інжир від корінчика пішов. Плодів я тут ще не бачу. Ну, є і оці гілочки також, але ніде не видно плодів. Це говорить про те, що цей інжир у нас буде достигати набагато пізніше, ніж той інжир, який в інжирниці. В цьому році прихватив мороз саме оцей інжир і оцей Брунсвік і адріатичний білий. І подивимося, який наш інжир. Це блекджек, який зимував в інжирниці. Звичайно, інжирниця – це для них саме комфортне. Навіть тоді, коли для інжира комфортна договорю, навіть тоді, коли велика жара він не любить, і він не любить дуже низької температури і дуже високої. Коли висока температура, інжир також застигає в розвитку. Коли низька температура, бачили, прихватив мороз і відпустив від корінця. Тому оця інжирниця, вона захищає і від високих температур, і від низьких температур. І у нас ось буде вже плод, будемо за ним спостерігати. Далі дивимося, піде слідуючий. Бачите, у них немає першого врожаю, другого врожаю. Врожай у них оце як пішов, ось, просто вони достигають так само, як і абрикоси, персики, вишні і черешні. Одні плоди раніше, інші пізніше. Так само, як ми бачимо, з'являються не зразу вся яблуня квітне. Пішла одна квіточка, друга, третя. І так само і підуть плоди. Перший плод, другий, третій буде. Так само і черешні, і вишні, і абрикоси. І ще один це у нас Брунсвік. Дивимося на плоди. Тут плоди ось. Зараз, як показати. Ось, показую. Гарний. Один є і другий. Ми бачили, зараз заховався десь в листках. А ось другий у нас більший. Ось він. Брунсвік, він більший плод сам по собі. Ми ще його не куштували, який на смак. Ну, сподіваюся, що в цьому році ми його вже спробуємо, побачимо, який він.
Є. Так що інжирниця для інжиру в наших регіонах саме найкраще. Вона спасає від низьких температур, і від дуже високих. Скоро піони підуть, півонії вони називаються. Ну, буде запах оцей чудовий. Поскільки проходимо, давайте подивимося на гарбузи. Гарбузи. Скоро будуть підніматись. Головне, нам не забувати сюди давати вчасно воду. Тобто кожного дня зараз, щоб вони піднімалися. Їм тут хватає мінералів. Уже ось такі гарбузи. Черешень буде достатньо і теж щось почало вже їсти. Хватає зараз всіляких мошок, черв'ячків, гусінь вже пішла, але допомагає з цим справлятися, допомагають пташки. Зараз дуже багато прилітає до нас синичок, дуже багато прилітає горобців. Вони допомагають. Грядочка суниці, як я і казала, що суниця повинна бути. І сидить друг, який полюбляє, чомусь вони люблять саме сидіти біля черешень. А тут я вам показувала, що черешні. І прийшов десь гуляв. Сьогодні ти трошечки пізніше до нас прийшов. Да, Котуська? Да, каже. Каже, да, привіт. Про суничку. Суниця. Ну, я вважаю, що на грядки, не дивлячись на те, що у нас лише 5 сотих, але я вважаю, що треба, щоб було все. У мене тут і кущик крапиви є, у мене тут і чистотіл, я вам показувала, є. Тут є і суничка, але її треба відділити. От ми її відділили ось цим, такою металевою, забили в землю, щоб металевим таким листом, назвемо його так, щоб вона не лізла нам. Там у нас помідори, там у нас перчик. Ті, що я висадила, ось сонечко його попекло, а той, що сам прийнявся, бачили, там синя ніжка і ніщо його там не пече. Тут сонечко попекло, гірше всього, звичайно, для перчика, але зараз якраз така погода, що воно все відійде. І ще хочу сказати, ми викидали перегной із нашого ящика перегнойного, і ми побачили, ось подивимось пізніше, чи то гарбуз, чи диня, чи кавун. Там були семена і того, і того, і того. Будемо спостерігати, побачимо, що це у нас вилізло. І про суничку я вважаю, що треба, щоб вона росла окремо своєю плантацією, і тоді нікому не буде заважати. Так як той, що прийшов до нас зразу і щось там розповідав. Щоб не лізла на чужу територію. Дай носа. Ідемо, друзі, подивимося на малину. Малина проходимо. Чудова. Бджілок достатньо. Ти чистиш когтики? Чухаєш лапки? Покажи носика свого п'ятнистого. Друзі, чат працює. Приєднуйтесь, пишіть коментарі. І в мене така передача «Чекаю гостя». Сподіваюся, що хтось підключиться, хтось отримав запрошення, тому чекаю гостя. Ще проходжу
Смородина, як і все. Там, де більше попадає сонця, те воно набагато краще. Мій помічник завжди зі мною. І йдемо далі. Смородина також. Зараз, бачимо, хвороби пішли. Тля, те, що я вам показувала, тому зараз треба зривати, дивитися, або ж уже оприскувати. Ну, звичайно, від цього всього це вже допомагають лише яди. Те, що я вам і казала, що ми не хочемо цього, і ніколи смородину ми не обробляли ядами, і у нас завжди достатньо і багато смородини, що останнім часом перестали вже їсти, ну, набридло, скажімо так, варення смородинове. Завжди його багато, достатньо, ми ніколи його не обробляємо, це лише зриваємо листки, якщо бачите. Подивимося на виноград, чистенькі листочки, і оце, якщо з'явилась оця хвороба на смородині, значить чекай і дивися уважно, буде і на листках винограду. Тут ми спасаємося, поки ще зараз є квіти, тому треба обробити бордоською сумішю. Навіть один раз ми ще не знали про це, і ми навіть обробили бордоською сумішю, вже були такі виноградинки. Ну, це були наші перші рази, коли ми не знали, як боротися з цим. А ядами не хотілося, ну, таким чином. Подивимося, що в нас з водою. Бачите, була повна діжка, а зараз вже залишилась 1/3. Це говорить про те, що роси майже немає, тому що звідси і роса, яка збирається на криші, також скапує, звідси і дощі. І ми бачимо це по землі. Земля суха, треба дощу. А дощу немає. Так, чекаємо тому. Друзі, давайте сходимо ще на троянди, подивимося. От на трояндах, звичайно, то ми їсти не будемо, тому троянди можна оприскувати. Це ось малина. Малина. І також пішла гусінь. Пішли. Зараз сезон цієї гусіні, коли вона з'явилася, допомагають пташки і допомагає вчасне виявлення. Це отак. А якщо вже не допомагає, у вас його дуже багато, звичайно, тоді, кого побачила, тоді можна ядами скористатися. Пятно, наше пятно, повернись до нас, втік. Тоді можна скористатися ядами. Знаєте, що яди, час очікування 40 днів, коли вони виходять з усіх трав, з усіх організмів. Ну, йдемо до троянд. Подивимося ще на виноград. Нормально. Ще поки що на ньому нічого немає. Але очікуємо. Погода жарка. Так, травичку треба взяти і полити. Суха. Отут хтось зібрав їх. Це ви? Ви зібрали? Бачите, вони зібралися купою.
Так, дуже багато в цьому році їх. Зараз хочу, друзі, чат працює. Всі, хто зі мною приєднуйтеся, пишіть. Зараз ми по ділянці пішли. Вчора у нас була Пасха і ми починали наше святкування. Зразу покажу, хто не був зі мною. Це наша така дієчка. Збирається з даху. Ось наша діжка. Ось пішов перелив, пішов в діжку. Далі ми зробили сюди кран. На зиму обов'язково його треба відкривати, бо розірве. Я вам показувала, що в цьому році, хоч він і був відкритий, десь капля води залишилась і трішечки порвало в кінці. І далі переливом воно пішло. У нас теж якось було шкода викинути, така дитяча, ще з часів, з тих давніх часів залишилася ось така дитяча ванночка, чудова, красива. Це було шкода викинути, вона сталева і покрита емаллю. Ми зробили перелив. Спочатку я думала, що придумаємо якийсь красивий, зробимо, можливо, поставимо фонтанчик, можна так. Просто часу не вистачає. А це така от моя задумка. Закопуємо його в землю, ставимо там фонтанчик, і разом з тим воно буде красиво. Навколо можна, зараз дуже багато різних камінчиків, навколо обкладаємо камінчиками, там всередині робимо цей фонтанчик, вода нікуди не дівається, і лише, от як ми наберемо оці ночви, так назвемо їх, ванну, так воно і буде. Одне єдине, коли дуже жарко, тоді випаровується. Спочатку думали так, потім думаю, закопали, наприклад, ми його закопали сюди. Показую вам, люблять вони пити з усього, лише не зі своїх мисок. От йому подобається. Я набрала, поки не бачу, буде спокійно зараз пити. Здається, що йому так хочеться пити. Він такий жадібний на цю воду, не поїли його бідного. Ніде не було води зовсім. Такі вони смішні. І хочу продовжити свою думку, якщо, наприклад, взяли ми, зробили отут, але ж діти бігають і думають. Він буде знати, що йому не можна бігти, тому що там глибоко і туди можна впасти, можна травмуватися. Але коли вони бігають, ганяють, біжать один за одним, один тікає, другий доганяє, можливо, всяке. І тому ми вирішили не закопувати його в землю, а ось тут висить. Якщо хочеться, тут можна і човники попускати, тут можна і перелив зробити, ось зараз воно потече, і піде перелив, тобто буде фонтанчик. І ось такий позитив для діток і для себе є. Ні, фонтанчиком не потече, тому що оце залишки цієї води. А це ніяк напитися не може. Саме головне, хочеться пити там, де незручно. Наприклад, в басейні, коли ти висиш догори дригом, от тоді хочеться. Отут, коли якимсь чином треба подумати, як туди залізти. Поки ми пішли полєм ту травичку, поки ми побачили, що там потрібно.
Так, і тут що треба зробити? Тут треба попелом посипати. Зараз ми таки зробимо. Так. І тут ось сильно. Там, де сонечко попадає, там воно і пересихає, звичайно. Воно сильно тріскає. Так, поки що ставлю сюди і подивлюся, чи є в мене попіл, щоб посипати зразу траву. Трохи є. О, є. Мабуть, там дуже голосно. Ось це. Так, і візьмемо попіл. Тут я кладу для сороки, в нас тут живуть поряд. Це вони з'їдають цей хлібчик. Сороки, ворони прилітають. А можуть і горобці. І нашкребемо трохи попелу, нам багато не треба. Там, де позеленіла трава, там зараз посипемо. Друзі, в мене чекаємо гостя передачі. Приєднуйтесь, пишіть коментарі. Ми побачили, коли ми поливали, ми побачили, що в нас трохи позеленіла земля, тому зараз зразу ми її посипаємо попелом, щоб обрати те, що зеленіє. Це допомагає. Ну і зразу закрию назад, і треба трохи зробити попелу. Тут у нас ось такий мангал, і у нас, якщо ми не робили шашлики, не хотілося там, то я тоді його запалюю, спалюю і роблю собі попел для того, щоб боротися із зеленню. Ідемте на мене передача, чекаємо гостя, чат працює, тому приєднуйтесь, пишіть коментарі. Подивимося на наші троянди. Нарешті я тебе побачила. Привіт! Привіт! Привіт, моє сонечко. Ти як? Нормально? Зараз оченята твої витрим. Бусю ми не бачили, а ти? Привіт, привіт! На щітці родимка. Іди спи. Троянди. Ці, які червоні, вони більш сильні імунітетом, як я кажу, і тому на них, можливо, вони не такі солодкі, на них тля не нападає. Що таке? В емоціях, от коли в неї багато емоцій, вона починає так кашляти, ніби задихається. А коли заспокоїться, все добре. Далі, друзі, йдемо. Дуже сильно нападає тля на глорію. Глорія – це така красива, жовта квітка, помаранчева квітка. І, мабуть, солодка. Найкраще приймаються оті троянди червоні. Глорія приймається теж чудово з любої гілочки. Що? Ну, щось їй надумалось, і вона прибігла, гладь мене. Що таке? Нічого. Бачу, що зараз пішло дуже багато тлі.
Тому тут, звичайно, сьогодні зараз погода хороша, аби тільки не було вітру, тому то актарі вже цього яду вже не буде. І, звичайно, коли обробляють наші улюбленці тваринки, тут не бігали, не галасали. Це також жовта. Але от я бачу, що на цій жовтій, мені здається, що тлі тут немає, якщо оце. Ні, на цій немає тлі. Я завжди думала, що лише на жовтих, але виявляється, що, бачите, оця жовта, на неї тля не прибігла. Значить, на солодких, на молодих, оця ось у нас, оце червона, але це ця троянда, яка плететься. І раніше я завжди бачила, що тля першочергово на неї потрапляє, залазить, воно таке все тут його, коли її можна і подавити просто руками, але потім руки всі стають зелені, і ти ж кожну, не знайдеш кожну цю блошинку, називаємо так, кожну мурашинку, так назвемо. Куди погнали? От хіба тут будуть газони, коли вони ганяють одна за одним. Я прошу, не ходіть. Ай, люблю. Так, ну і ось. Тому прийдеться їх сьогодні обробити актарою, щоб не з'їла тля. Бачите, скільки її. Іду до нас. Іди до нас. Друзі, в мене передача. Чекаю гостя. У мене чат працює. Дякую вам всім, хто був зі мною. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. І до зустрічі на моєму каналі.